це є реформа реформ, яка є передумовою і запорукою всіх інших перетворень. Судний день. Що змінилося в судах за 4 роки? Привіт! В ефірі програма «Гра слів» і я, її ведуча Аліса Юрченко. Говоримо про найважливішу обіцянку постмайданної влади – судову реформу. Вона починалася із суцільного позитиву, але з часом новини ставали все сумнішими. Аналізувати нам буде дуже легко, бо майже всі складові цього пазлу під назвою «судова реформа» сформульовані президентом в одній обіцянці. Тож ми просто розберемо їх по пунктах. Що головне є в судовій реформі? Глибоке і кардинальне оновлення суддівського корпусу. Раз. Глибину оновлення можна оцінити на прикладі Верховного суду, бо його взагалі створили з нуля. Зараз цілком нових облич там чверть. Це науковці та адвокати, які раніше не працювали суддями. А ще приблизно 75% – кадри із судової системи. І якщо перша цифра загалом непогана, то щодо якості другої є питання. В контексті ось цієї обіцянки. Жорсткий контроль, в тому числі і громадський, за доброчесністю, за доходами та видатками суддів. Цей жорсткий контроль виглядав так. Спеціально створена з громадськості рада аналізувала суддів, а Державна кваліфікаційна комісія у більшості випадків з їх негативними висновками не погоджувалася. І президент чомусь не хоче говорити про це правду. В 80% випадків Вища кваліфікаційна комісія суддів погодилася з Громадською радою доброчесності. І кандидати, до яких рада мала претензії, не потрапили до фінального списку. Неправда. Результати конкурсу до Верховного суду такі. ВККС погодилась лише з 39% висновків Громадської ради доброчесності. 25% переможців не відповідають критеріям доброчесності. Тож чверть суддів Верховного суду – це абсолютно нові обличчя. А ще чверть – навпаки, переможці, які мали негативний висновок щодо доброчесності. Перемога і зрада поділилися порівну. А процес їх здобуття супроводжувався іскрами. З обома сторонами, задіяними в оновленні суддівського корпусу, поговорила Валерія Іванова. Змінимо судову систему, забезпечивши її повне перезавантаження. За перезавантаження суддів відповідає Вища кваліфікаційна комісія. Це наша відповідальність. Нас критикує суспільство, громадськість або кандидати. Державній комісії дає свої висновки щодо кандидатів спеціально створена громадська рада доброчесності. До складу ради входять юристи-практики, адвокати, науковці, журналісти, громадські активісти, які на волонтерських засадах збирають, перевіряють інформацію про суддів, оскільки громадська рада доброчесності оцінює суддів або кандидатів на суддівські посади за критеріями доброчесності, професійної етики. За майже рік, що тривав конкурс до Верховного суду, між комісією і громадою виникло кілька гарячих точок. Наприклад, через практичні завдання, які писали майбутні верховні судді. Вища кваліфкомісія вирішила не публікувати роботи і деталізацію оцінок. Ми не знаємо, хто скільки балів кому поставив із членів комісії, за що поставили, чи дотрималася комісія сама, чи не дотрималася власної методології, коли ставила бали і сказала, за цей критерій, наприклад, ми можемо поставити від 50 до 100 балів. Ми не знаємо, може вони поставили 200 із 100. Ми не можемо цього ніколи перевірити. Ми не можемо, ми багато разів закликали Вищу кваліфкомісію суддів показати нам ці роботи, які писалися від руки, як практичне завдання. Цього також не було. Придумалися будь-які відмовки у тому, щоб будь-які причини, з яких вони не можуть їм надати, і почерк у людей поганий, тому що вони писали, ми не хочемо їх дискредитувати тим, і що завгодно. Ми не розкривали письмові самі роботи, тому що це не було передбачено на початку конкурсу. Можу сказати, що з практики і досвіду країн світу такі роботи не оприлюднюються. На доброчесність кандидатів громадська рада і комісія теж дивились по-різному. Негативний висновок громадськості члени ВККС могли подолати 11 голосами. Так і сталося більше, ніж у половині випадків. В результаті до нового суду потрапили 27 осіб, які не пройшли перевірку на доброчесність. Кожен четвертий у Верховному суді недоброчесний, за висновком Громадської ради доброчесності. Те, що ми не дослухаємося до їх висновків, не відповідає дійсності. Інколи відбувається так, що вони виносять негативне рішення стосовно, ну не рішення,
а це називається висновок, стосовно судді, а суддя приносить документальні докази того, що в цьому висновку не відповідає дійсності. Ми там говоримо не про якісь ефемерні речі. Ми говоримо про суддів, які на співбесідах у відповідь на питання, звідки у вас були гроші на будинок, я не пам'ятаю, я не знаю. Судді, про яких Європейський суд з прав людини сказав, що вони грубе свавілля допускали в своїй роботі. А що стосується політичних в'язнів, таких справ я не розглядав, ніде про це не зазначав, бо для чого не було підстав. Чи відомо вам про те, які рішення в послідуючому були прийняті європейськими міжнародними інституціями відносно тих справ, які ви розглядали? Я міжнародними інституціями, в першу чергу Європейським судом з прав людини, не переглядались рішення, у яких я прийняті яких я брав участь. Остання поїздка, до речі, це не в Дубаї, це Сейшельські острови. Однак я винаймала приватне житло, оскільки готелі надто дорогі. Щоб здешевити поїздку. Немає монополії на поняття доброчесності у когось, навіть у дуже активного представника громадськості. У нас теж є з цього права думка, і вона може не співпадати. Це нормально. Наступний етап оновлення суддівського корпусу стосується решти судів, тобто місцевих та апеляційних. На суддів там чекає кваліфікаційне оцінювання. Воно теж передбачає оцінку професійності і доброчесності. На першому етапі, на іспиті, в рамках кваліфікаційного оцінювання, тобто переатестації всіх решта суддів, які не є суддями Верховного суду, не склали його лише 0,2% усіх суддів. Що це означає? Це означає фактично, що всі решта, 99,8%, визнані такими, які є абсолютно компетентними. Тепер черга за аналізом доброчесності. З квітня по липень комісія хоче провести співбесіди із 2800 суддями. Тобто, по суті, мова не йде про наміри оцінити справді, з'ясувати якісь обставини. Мова йде про бажання якнайшвидше це зробити, аби успішно відзвітувати про проведення судової реформи. Загалом оцінювання пройдуть 5,5 тисяч служителів Феміди. Хто успішно складе кваліфікацію, буде отримувати в рази більшу винагороду. Хто ні, мають бути звільнені. Але на велику кількість звільнених осіб розраховувати не варто. У кваліфкомісії говорять, бо й зараз більше 1500 суддів не вистачає. В усіх судах апеляційних в країні менше 50% суддів залишилося. А є апеляційні суди, наприклад, Суми, Запоріжжя, де залишилося менше 30% суддів. От ми з вами продовжуємо далі чистити, поки немає нових. І от днями громадська рада вирішила взагалі вийти з процесу оцінки суддів. На думку ради, вплив їхніх висновків на результати оцінювання звели на нівець, висунувши низку бюрократичних вимог. А співбесіди з кандидатами кваліфкомісія почала проводити настільки швидко, що там взагалі зникла можливість з'ясувати, наскільки доброчесним є суддя. Тож обіцяне повне перезавантаження. Судової системи відбувається переважно зі старих кадрів. І тепер вже навіть без участі громадськості. Ще один пункт реформи. Скасування необмеженої недоторканності суддів. Недоторканність суддів обмежили. Так, саме обмежили, а не скасували, як часто кажуть про це політики. Позбавили суддів оцієї недоторканності, якою вони козиряли. Судді мають імунітет від затримань. І це нормально. Після реформи імунітет не поширюється тільки на випадки, коли служителя Феміди викривають прямо на місці злочину. Тоді правоохоронці можуть його затримати без усіляких згод Верховної Ради, як колись. Певний час могли не лише затримати, але й одразу клопотати про арешт. Але тепер на це потрібна згода Вищої ради правосуддя. Тож навіть початкове обмеження недоторканності надалі трохи звузили. Наступна обіцянка. Ліквідація політичних впливів та незалежність судової гілки влади. Я свідомо і добровільно поступився частиною чинних президентських повноважень. Повноваженнями поступилися і президент, і парламент. Та паралельно із цим нардепа з блоку Петра Порошенка називають куратором судової системи і фіксують за кавою із суддею. А інших суддів, зокрема з нового Верховного суду, за відвідуванням адміністрації президента. Опитування на делікатну тему політичних впливів у наступному репортажі.
15-й з'їзд суддів України «Жовтневе палац» декілька сотень делегатів. І тому ми приїхали саме сюди, аби у суддів дізнатися, що ж вони самі думають про судову реформу і, власно, незалежність. Тож маємо надію, вони будуть з нами відверті. Третій рік реформа судова в країні триває. Як ви вважаєте, початок вдалий чи ні? Ну, реформи – це завжди вдалий початок, тому що є певний план напрацювання, але ж як вони втілюються в життя – це вже інша річ. Ви бачите, що відбувається, є певне негативне явище, тобто і фізичний вплив на суддів, і в деяких випадках порушення кримінальних справ, що теж не є добрим. Я вам назву два приклади. Давайте. Скільки призначався Верховний суд України? По закону він повинен бути призначений на протязі 6 місяців. Він назначався в 6-місячний термін. Друге, скажіть, будь ласка, до якого часу новий Верховний суд повинен був прийняти справи з вищих спеціалізованих судів і з Верховного суду України? До 15 січня. Сьогодні в нас 5 березня. Чи зберігся на суддів політичний тиск, тиск певних силових органів? Як з цим, з незалежністю суддів зараз триває справа? Звичайно, що незалежний суд і незалежний суддя в нашій країні, вперше за все, це повинен бути той суддя, коли дійсно він незалежний, дійсно він не відчуває жодного тиску. А в тих випадках, коли такий тиск існує, суддя зобов'язаний відкрито про це заявити. Я не відчувала відношенні себе такого тиску. І я сподіваюся, що в жодному разі і в майбутньому я не буду його відчувати. Ну, а якщо така ситуація виникне, звичайно, що є механізм, як треба діяти в такій ситуації. Політичний тиск? Як вам сказати? Як є, так і кажіть. Більше 35, почти 35 років я працюю в суді. Ну, як ви рахуєте, коли заходять люди в балаклавах і вимагають прийняття того чи іншого рішення в інтересах тих чи інших політичних сил. Це політичний тиск чи ні? Був на вас політичний тиск або силовий тиск? Ну, дуже давно був такий випадок, коли відбувалися місцеві вибори. На нас намагались вплинути. Коли ми утримали цей вплив і винесли справедливе рішення, нам обіцяли всякі негаразди. Але ж вони не здійснилися у житті, тому тримаємось. Хто ці люди? Хто намагався чинити на вас тиск? Ну, знаєте, там було дуже багато осіб, які, коли ми не змогли, ну, точніше, не виконали те, що від нас очікували, розпустилися ляки з плітки, що ми брали хабарі і таке інше. Тобто, важливі впливи бувають різні. Якщо говорити про законодавче забезпечення судової реформи, то фактично всі дії, які були необхідні для забезпечення незалежності суддів, на сьогоднішній день здійснені. Тобто є відповідне законодавство, є відповідні органи, які мають відповідати за ці процеси створення. Інша справа, що не всі готові до того, щоб суд був незалежний, у суспільстві в тому числі. Це політичних вертикалів. Всі готові, щоб суд був незалежний, на вашу думку, чи ні? Ну, якщо казати об'єктивними цифрами, в нас є 19 звернень суддів щодо впливу на них народних обранців. Чи відчуваєте на собі тиск як суддя? Ні. А на собі відчуваєте політичний тиск або з боку певних політичних груп чи силових блоків? Не відчуваю. Жодного? Абсолютно. Ніколи до вас не телефонував, наприклад, не знаю, там пан Філатов з адміністрації президента? До мене ніхто не приходив і не телефонував, якщо лише не брати до уваги так званих громадських активістів, які намагаються певним чином дискредитувати. І ще одна складова реформи. Буде створено антикорупційний суд, який розглядатиме справи, підслідні Національному антикорупційному бюро. Це я цитую заступника голови адміністрації президента Олексія Філатова. Цитата за 2016 рік. Тобто для розгляду справ щодо топ-корупціонерів обіцяли створити ще один суд з нуля. Та коли антикорупційне бюро запрацювало, у президентської команди позиція почала змінюватися. Якось президент навіть повідомив про відмову від окремого антикорупційного суду. А потім, коли почався ґвалт, знов передумав.
справедливість була головною вимогою Революції Гідності. Отож, хіба я не міг не ініціювати судову реформу? Хіба ми не мусили знайти той компроміс, коли понад 300 народних депутатів підтримали її? Це є інтегральна реформа. Підніміть руку, будь ласка. У ваших країнах є антикорупційний суд? Підніміть, в кого є. У будь-якій з ваших країнах. Може, в Франції, може, в Польщі є, може, в Швеції, може, в Німеччині, може, в США є. Де є антикорупційний суд? Можливо, немає рук у нас піднято. Я сподіваюся, що ми можемо створити палату антикорупційну наступного місяця. Антикорупційний суд має формуватися на конкурсній основі. Хочу наголосити, що сам термін антикорупційного суду з'явився в моєму законопроєкті про судову реформу. Дуже важлива стаття. Це фінансування антикорупційного суду, яке було внесено за моїм наполяганням. Це індикатор, який свідчить про твердий намір керівництва держави запустити наступного року цей принципово важливий судовий орган. Я чекаю від парламенту, щоб вони напрацювали той законопроект, який буде прийнятий. Графік створення нового суду, як я його собі уявляю і планую, передбачає ухвалення остаточне підписання президентом закону про антикорупційний суд до кінця поточного року. Це є абсолютно реально. Я попросив парламент створити робочу групу. На сьогоднішній день, на жаль, парламент не відреагував на моє прохання. І простіше ходити по телевізійним шоу, ніж працювати над проєктом закону. Залежати від цього Україна не буде. І найближчим часом, як я вже сказав під час свого виступу, мною буде внесений проєкт закону з врахуванням рекомендацій Венеціанської комісії. Дуже сподіваюся на те, що найближчим часом Верховна Рада проголосує і про включення до порядку денного антикорупційного суду. Буду дуже щасливий, якщо би на найближчих засіданнях в першому читанні цей законопроєкт був прийнятий. Це би відкрило шлях до остаточного його ухвалення на цій сесії вже за декілька тижнів. Отже, оновлення на чверть, значне підвищення зарплат, трошки обмежена недоторканність, трошки збільшена незалежність і тривале, болісне та все ще не розпочате створення антикорупційного суду. Так виглядає результат судової реформи зараз. Це спільний результат українських чиновників, активістів і західних партнерів. І найприкріше те, що навіть цей результат досягався не без ультиматумів, акцій протесту і підозр у кулуарних іграх. Відтак, рівень довіри до судів у суспільстві зріс мінімально. До реформи соцопитування показували трохи більше 1% повної довіри громадян до суддів. Скільки зараз, розповість проєкт «Воксчек». Одне запитування, яке нещодавно КМІС провів, там показало, що найменша довіра до суддів. Правда, в опитуванні КМІС за грудень 2017 року лише 6,2% опитуваних вказали, що довіряють суду як соціальній інституції. Менший рівень довіри тільки до російських ЗМІ – 3,3%. Ну і на цьому сьогодні прощаюся. Наш проєкт добігає кінця, тож за тиждень розповімо, що ми встигли зробити за цей час. До зустрічі!